сиди, будь тут. Я піду. Ні-ні-ні-ні, тільки не це. Хуан, допоможіть! Маю три чорні мітки, які ти маєш вручити. Я вже на пенсії. Ти потрібен країні. Це Мустафар. У нас є підтвердження, що їм має надійти поставка в Мексику. Ми вважаємо, що це біологічна зброя. Бінфарі помножить на нуль економіку Сполучених Штатів. Я все зробив і показав, що воно працює. Нам треба діяти зараз. То ти не знав, що брати Саммер провозили наркоту? Ні. УБН, кидай зброю! Тоді чому УБН лізе мені взад? Я вже бачив його. Дозволь спитати, агенте, чому ти в моєму житті? Спитай цього любителя постріляти. Він убив мого напарника. Ми вручаємо чорні мітки і вбиваємо ворогів держави.